Боже, це, мабуть, щось таке дивовижне, якась квітка папа. Велику машину ще? Ого, я не знаю, чи в мене виходить величезна. Зараз побачимо. Може, вже треба малювати легковика? Так, це. А то тільки, ну, легкову машину, таку, як дідуся, як татка. Але я не знаю, чи в мене таке вийде. На столик. Я ж не ваша мама, яка гарно малює. Так. Гарно виходить чого. Так. Гарно, Олексій? Виходить. Подобається тобі? Так. Добре, це Олексійко тут буде їхати в цій машинці. О, всі їдуть, там кермо, тут водій сидить за кермом. Все, машина їде, і прапор український. О, тут. О, синьо-жовтий прапор. От така машина поїхала кудись. Можна намалювати, бабусь. Ну давай, розфарбуємо прапора. Потрібні кольори. І ти хочеш такі кольори? Ще жовтим. Дай Олексійку жовтим помалювати. То синє. Чому? То синє. Але машина, видно, що це українська машина. Їде далеко. Так? Так. І що треба ще Олесю написати? Слава Україні. Молодець, я здогадала, що я хотіла. Слава. Олексійко дописав Україні. Молодець, гарно вийшло. І відповідь Олесю. Героям слава. Героям слава. Героям слава. Слава. Отак ми вміємо. Малювати красиво. Все, добре, досить малювань. Тепер самі. Мабуся пішла до роботи до різної.